Друзі, привіт! Сьогодні 9 вересня, і ми знаходимося на чудовому, прекрасному весіллі наших наречених. І поки ми їх чекаємо, візьмемо інтерв'ю у наших дорогих гостей. Друзі, привіт! Перше запитання. Чому ми сьогодні тут? Сьогодні найщасливіший день моїх дітей. Весілля! Тут сьогодні весілля моєї сестри. На весілля приїхав. Як звати молодят? Богдана і Максим. Привітати наших молодят. В Макса нашого весілля. В брата нашого весілля. На весіллі у Максима з Богданою. Коли ви особисто познайомились з нашими чарівними нареченими? Вчора вечором. Сьогодні зранку. Серйозно? Сьогодні зранку. Сьогодні зранку. Ні, ну серйозно. Сьогодні зранку. Ой, місяць назад. Сьогодні. Сьогодні? Так. Тиждень тому у Даринки на весіллі. Серйозно? Так. Понеділок на роботі. Які емоції ви переживали, коли молодята запросили саме вас на наше весілля? Дальше. Вам все рівно, так? Слідуюче питання. Не хочете відповідати на це? Ні. Мені все одно. Так само. Я не була здивована. Мені байдуже. Серйозно, тобі все рівно? Так. Я без Це моє слово, я без Ой, я плакала, дуже плакала. Що ви подаруєте сьогодні нашим нареченим? 32 гривні. Носочки. Які? Такі білесенькі. Всі дарують чорні? А я білі, мені подобається. Носочки? Блокнотики? Носки? Поцілунок. Шкарпетки. Які? Теплі. Версій на вулиці. Теплі шкарпетки. Носки. Чорні. Розові. Як ви можете описати нашого красунчика, нареченого? Досить гарний мужчина. Він вам подобається, як він виглядає? Ну, виглядає солідний, гарний. Зелений. Великий. Жирний. Ну, красавчик порівняно з деякими мужчинами. Привабливий. Серйозно. Бридкий. Якби його зустріли на вулиці? Негарний. Великий. Зелений. Вам подобається? Так, дуже гарний, дуже милий. Зелененький, кумедний, смішний. Він добрий, дуже добрий. Якби ти його зустріли на вулиці, що би сказали? Привіт. А, посміхнись, ну посміхнись. Ну, він мужчина, да? Він самець, він здоровий, просто. Не буду розказувати там про біологічні якісь моменти, да? Но негативні, наверное, воняет. Ну, він почти як Халк, він теж зелений. Наш брат. Скорее всего, древний його родственник. Вот. Ну, симпатичний середньостатистичний русский мужик. Хто подарить сьогодні найменшу кількість грошей нашим молодятам? Дружби. Сестра молодої. Напевно, дружба. Обидва дружби. Може, і я. Не знаю. Може, ми? Свідок. А я. Он. Я. Як молодята збираються назвати свого первінця? Андрюха, далі. Кончіта. Педро. Іглесіас. Кончіто. Хуан Педро. Алехандро. Хуан Педро. Кончіто. Хуан. Дон Хуан Матус. Куди молодята збираються поїхати відпочивати на свій медовий місяць? Смига. Чому? Тут класно? Звичайно. Можна відпочити? Можна. З друзями. Смига. Чому? Я тільки його знаю. Смила, смига, де ми є? Ну, реально класно, так чи ні? Так. Чи ви просто так від фонаря сказали? Я перший раз тут. Я приїжджала вже другий раз, я думаю, що воно дуже файне. Таке зелененьке, дивіться, яке гарне. Смига! Чому? Ну, ми тут святкуємо весілля. Тут можна відпочити? Дуже, думаю, так. Там, де бурштин, блін, це ж.
Короче, всі половина народних депутатів там кормиться. Я не пам'ятаю, як це. Ну там можна відпочити, так? Да, можна, да. Ну, якщо накопати там нормально, можна відпочити вообще даже. Даже можна буде лицом. Лицо типа вимазати, а щоб. Давай так. Замажити мене там типа, ну, це не я, короче, це не Лёха. Це Антон сказав все. Про народних депутатів це він. Під яку пісню наші наречені будуть танцювати свій перший повільний весільний танець? Деспасіто, парарарарарарарарам. Деспасіто, деспасіто. Пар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 arar Вітамін Д. Деспасіто. Запах женщини твоєї. Я бу-бу-бу-бук з неї. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Що вони будуть говорити? Ух, все. Отак. Будуть дуже щасливі, але будуть все так дуже обережно ставитись до всього. Ага. Дуже щасливі будуть і будуть говорити «Ура! Ура! Ми закінчили!» Скажіть, будь ласка, цікаве, оригінальне, а головне – нове привітання для наших молодят. Щастя, здоров'я! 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 Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим і на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко! Гірко! Гірко!